За словами співробітників ДАІ, часто причиною ДТП є порушення пішоходами елементарних правил дорожнього руху, перехід дороги в невстановленому місці або ігнорування заборонного сигналу світлофора. Аби попередити аварії за участю пішоходів, державтоінспектори проводять комплексні профілактичні заходи. Одна із гілок профілактичної роботи – це демонстрація пішоходам-правопорушникам відеофільму з наслідками дорожньо-транспортних пригод, тобто з тими помилками, які призводять до дорожньо-транспортних пригод, ті порушення, які скоюють пішоходи. Після перегляду такого фільму в основному у всіх правопорушників пропадає бажання виходити на проїзну частину не в встановлених місцях. Крім демонстрації застережних фільмів, співробітники ДАІ проводять рейди на дорогах міста. Цього разу потік порушників був нестримний. На одній із жвавих доріг соцміста пішоходи прудко стрибали проїжджою частиною, віртуозно оминаючи автівки, прямо на очах інспекторів. Більшість затриманих вибачались та пояснювали. Вони дуже поспішали. На роботу спішу. Робота, я можу вас затримати для составлення адміністративного протоколу часа на два. Как-то вас получается. Сначала нарушаем, потом извините. Я всегда, когда надо, перехожу. Это буквально один раз, может, из 100. Співробітники Державтоінспекції нагадують всім мешканцям міста. Необдумані дії загрожують життю як самого пішохода, так і тих, хто поряд. За порушення правил дорожньої безпеки пішоходами передбачена адміністративна відповідальність. Під час виявлення таких правопорушень передбачено, згідно чинного законодавства, статті 127 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено попередження, усне попередження, чи то накладення штрафу в розмірі від 51 до 85 гривень. Як свідчить практика, пішоходи часто намагаються уникнути від покарання за дане скоєне правопорушення, відмовляються пред'являти документи, що засвідчують особу для складання протоколу. Але хотілося б попередити, що такі заходи не впливають на співробітників Державтоінспекції. Тобто, якщо і немає документу, що засвідчує особу правопорушника, співробітник ДАІ має право доставити порушника до райвідділу міліції за територіальністю, там з'ясувати особу даного правопорушника.